Доброго дня! З головними новинами Одеського спортивного вікенду вас познайомить інформаційний тижневик «Оспорт». Сьогодні у програмі одеська каратистка Анжеліка Тверлюга завоювала бронзову нагороду на турнірі серії А в Зальцбурзі. Спортсменка із Чорноморська Анастасія Лисенко стала переможницею Кубка України з важкої атлетики. Жіночий волейбольний клуб «Хімік» достроково гарантував собі перше місце за підсумками регулярного сезону чемпіонату України. Гандбольні клуби Одещини провели свої чергові матчі на внутрішній арені. Южницький баскетбольний клуб «Хімік» втрачає лідерство у чоловічій вітчизняній суперлігі. Зорянські «Балкани» грають у нічию у своєму третьому спарингу на зборах у Туреччині. Про все це і піде розмова у найближчі 15 хвилин. Одеситка Анжеліка Тверлюга завоювала бронзову нагороду на турнірі серії А в Зальцбурзі. У матчі за бронзу в категорії до 55 кілограмів Анжеліка Тверлюга розгромила Сабіну Захарову із Казахстану 7-0. На своєму турнірному шляху до цього успіху Анжеліка також перемогла канадку Міріама Карнія 8-0, чеську спортсменку Моніку Бургереву 5-1, Жардін Вандер Ерден із Голландії 4-1, єгиптянку Ясмін Аттія 3-1. В чвертьфіналі була сильнішою за Алесандру Хасані із Хорватії 1-0, і лише у півфіналі її зупинила іранка Тарават Хаксан 0-2. Почесним третє місце у Зальцбурзі стало четвертим поспіль п'єдесталом вихованки Дениса Морозова, яка до цього здобула медалі вищої проби у Парижі та Шанхаї, а також срібну нагороду в Дубаї. На турнірі у Зальцбурзі виступали ще 13 представників Одеси. Найкращі результати серед них показали Анастасія Степашко, тренер Ігор Негатуров категорії плюс 68 кілограмів, Ганна Чеголя, тренер Володимир Зарецький в категорії до 50 кілограмів, а також Євген Дишловенко, тренер Ігор Негатуров, вага до 67 кілограмів, які вийшли у четверте коло змагань. Спортсменка із Чорноморська Анастасія Лисенко стала переможницею Кубка України з важкої атлетики, який проходив у місті Чернігові. При цьому вихованка заслуженого тренера України Юрія Кучинова встановила три національних рекорди – у ривку, поштовху та за сумою вправ. В ривку Анастасія Лисенко, яка представляла фізкультурно-спортивне товариство «Динамо», показала результат 120 кілограмів, у поштовху – 150, а за сумою – 270 кілограмів. Відзначимо, що на Кубку України Анастасія Лисенко, на жаль, була єдиною представницею Одеської області. Головною подією у вітчизняному баскетболі наприкінці минулого тижня стала зміна лідера у чоловічої суперліги. На жаль, до цієї події виявилася причетна одна з одеських команд, а саме минулорічний бронзовий призер – баскетбольний клуб «Хімік» з міста Южне. Підопічний Віталія Степановського дуже невдало провели два своїх домашніх матчу, в одному з яких поступилися своєму прямому конкуренту за медалі, а саме Дніпру. Однак невдачі для юнінського клубу почалися на декілька днів раніше, коли він програв зустріч на своєму майданчику Харківському політехніку. Фінальна сирена цього поєдинку зафіксувала перемогу харків'ян з різницею всього у 5 очок – 92-87. Я сказал ребятам в раздевалке, что пропускать 92 очка сложно вообще выиграть. Мы сегодня допустили слишком много ошибок, за которые нас полностью наказали. Да, безусловно, процент трехочковых у Харькова очень хороший. 14 трехочковых забили с процентом 45. Да, но значит, где-то мы позволили. Какие-то броски они почувствовали, забили тяжелые, какие-то броски мы сами где-то их потеряли. И в концовке несколько глупых решений, которые да, просто не стояли на правилах. У нас еще не было бонуса, могли использовать более умно бонус и выиграть даже при таком не совсем качественном нашем, мягко говоря, нашому качеству в защиті. Шанс реабілітуватися в очах своїх болівальників «Хіміку» надався 2 березня, коли юрінські баскетболісти приймали свого найближчого переслідувача в обличчі баскетбольного клубу «Дніпро». Однак і цього дня всі фактори склалися проти нашої команди. Програвши своєму супернику 3/4, підопічні Віталія Степановського перемогли гостей з берегів Дніпра лише у заключній. Але й цього не вистачило для того, щоб здобути позитивного результату. На фініші зустрічі суперників розділило всього одне очко. 76-75 на користь Дніпра, які завдяки цієї перемоги очолив турнірну таблицю вітчизняної суперліги. В принципі, ребятам зробили молодці, все виконали установки, то, що ми договорились на гру, все стараюсь виконати. Один момент, який, звісно, мене удручає, це підбор на нашому щиті, все одно у нас там проблеми. Хотя и сегодня старались меньше меняться, но по-прежнему недостаточно у нас подборов, слишком много мы туда пускаем чужих игроков под наш щит.
подбирать. Было очень тяжело в первой половине, так как Днепр очень хорошо бежит, очень хорошо играет в нападении. Мы дали им забить 45 очков за половину, это очень много. Мы не делали то, что мы договаривались, не стояли на наших правилах. И от этого такой результат, дали 45 очков забить. Во второй половине сделали в раздевалке выводы. Главный тренер указал, где мы стояли неправильно. Все-таки откорректировали защиту так, как надо. Дали им намного меньше забить. Хорошо, солидно защищались. И игра была в конце равная. И случилось то, что случилось. Також з Дніпром та Політехнікум паралельно зіграв і баскетбольний клуб «Одеса». Команді Дениса Журавльова одесити програли 59-72. А ось над харків'янами підопічні Олега Юшкіна здобули дуже важливу перемогу – 82-76. Отже, одесити продовжують боротьбу за шосту сходинку турнірної таблиці, тоді як «Хімік» опустився з першого місця на друге. На минулому тижні свої чергові матчі чемпіонату України серед чоловічих команд Суперліги провели гандбольні клуби Одеської області. Йолінський «Портовик» зустрічався на виїзді з лідером турнірної таблиці «Запорізьким мотором» та прогнозовано програв свою зустріч з рахунком 25-39. Наша інша команда, гандбольний клуб «Одеса», цього дня грав у Києві проти місцевого колективу ЦСКА та зумів поповнити свою клубну скарбничку 10-ю перемогою у поточному сезоні. Фінальна серія цього поєдинку зафіксувала вікторію одеситів з рахунком 34-30. Отже, на даний момент гандбольний клуб «Одеса», маючи у своєму активі 20 очок, продовжує впевнено займати п'яту позицію серед 9 команд Суперліги. Щодо Южинського «Портовика», то він наразі з 14 очками та однією грою в запасі є найближчим переслідувачем своїх одеських сусідів. Найближчу зустріч чемпіонату країни гандбольний клуб «Одеса» проведе у середу 6 березня, прийнявши на власному майданчику головного аутсайдера сезону команду «СКА Львів». Цього ж дня Юрінський «Портовик» у Запоріжжі зустрінеться з 7-ю командою турнірної таблиці колективом ЗТР «Буревісник». Южинський жіночий волейбольний клуб «Хімік» після того, як в шостий раз став володарем національного кубку, минулого уікенду гарантував собі і дострокову перемогу у регулярному сезоні української суперліги. Це стало можливим після того, як підопічні Євгена Ніколаєва на своєму майданчику двічі перемогли вінницьку команду «Білосгармедуніверситет». У перший ігровий день гостям з Білої церкви протистояв самий що ні на є молодіжний склад чемпіона країни, де найстаршому гравцеві, а саме Діани Карпець, було лише 22 роки. Ця шестірка, до якої окрім Карпець увійшли Євгенія Хобер, Анастасія Маєвська, Юлія Бойка, Юлія Микитюк та Дар'я Великоконь, доволі впевнено провела весь матч та здобула яскраву перемогу у трьох сетах – 25-17, 25-20 та зовсім розгромні 25-9. Ну, я, конечно, волновалась, потому что я не в каждом матче начинаю играть, ну, с первой партии, поэтому было волнение, но потом уже уверенно себя чувствовала. Наступного дня ці суперники зустрілися знову, і за великим рахунком «Хімік» контролював хід подій і цього поєдинку, за винятком другого сету, коли дозволив гостям перемогти себе 25-20. В трьох інших партіях інтриги майже не було, про що говорять їх цифри – 25-18, 25-16 та 25-20 на користь волейболістів Юрінського клубу. Понятно, что где-то давит психологически на команду все-таки чемпионы Украины неоднократные и ну да, скажем, я вот общаюсь с игроками, что психологически это больше давит на мою команду. Ну, и я им единственное говорю, что мяч круглый, непобедимых нету, надо бороться, наоборот, надо с сильными командами стремиться играть, обыгрывать. А по игре, вчера игра не получилась, потому что не выполнили мою установку. А сегодня я считаю, что мы сыграли неплохо, могли лучше. Вот. Но мы должны понимать, что у нас еще есть два тура, которые впереди. Это борьба с Луцком и с Тернополем. Поэтому расстраиваться мне как бы повода нету. Просто мы делаем выводы для того, чтобы бороться с такими командами, которые мы можем и обязаны обыграть. Собственно, сыграли мы обе игры несколько разнопланово. Вчера чуть лучше, сегодня чуть хуже, но опять после двух матчей финала Кубка Украины, двух ярких, красивых, грамотных
технічних матчей. Сьогодні були наші досягнення чуть скромніше, і вчора. І все-таки ми вже прицілюємося в дальнейшем. Осталось немного два тура перед фінальними етапами вже чемпіонату. Двічі здолавши опір колективу «Білосгармедуніверситет», підопічні Євгена Ніколаєва за два тура до закінчення регулярного сезону гарантували собі перше місце, яке дасть певну перевагу у матчах фінального етапу. Другого березня свій третій контрольний матч на учбово-тренувальному зборі у Туреччині провів представник Одещини у першій професійній лігі футбольний клуб «Балкани». Суперником підопічних Андрія Пархоменка став представник вищої ліги білоруського чемпіонату футбольно-спортивний клуб «Слуцьк», який за підсумками останнього сезону фінішував на 8-й сходинці. Цього разу тренерський штаб зорянського клубу відійшов від тактичних експериментів та почав гру майже своїм оптимальним складом, який не тільки зберіг свої ворота у недоторканості, але й мав гарні можливості для того, щоб неодноразово зіпсувати настрій своєму супернику. Гольові можливості для взяття воріт білоруського клубу у першому таймі марнували як мінімум три гравця «Балкан», а саме Руслан Паламар, Сергій Герасимець та Богдан Саламаха, який влучив у стійку після потужного удару зі штрафного. Після перерви українська команда продовжила контролювати хід подій на футбольному полі та створила, як і суперник, ще декілька гострих моментів, які могли привести до взяття воріт. Однак оборона та воротарі команд вийшли з цих епізодів переможцями, не дозволивши гравцям лінії атаки виконати свої прямі обов'язки. Отже, поєдинок закінчився у нульову нічию. Після одеських зборів, ну, на самом деле, мы почувствовали, что мы очень сильно прибавили в игровом плане, в индивидуальном плане. Игроки, на самом деле, растут. И такое даже немножечко даже пугало меня, что слишком резко мы так начали в такой футбол достаточно интересно играть. Приехали в Турцию, мы понимали, смена месяц, мы тренировались на синтетике, смена грунта, немножко приспосабливаться по-другому нужно было. И как раз благодарен, что попали сразу две команды из Дании, у которых есть свой стиль, у них очень работают хорошо школы, и поэтому у них такой прогресс достаточно серьезный. Потому что они здесь, по большому счету, с первой даже лиги, команды практически все или обыгрывают, или в ничью играют со всеми клубами, которые на сборах. И было интересно перестроиться, у них схемы немножко другие в игре. Ну, мы еще мешали две игры составы, давали всем шанс, пробовали разные варианты, искусственно шли к этому. Ну, конечно, не рассчитывали мы, что мы проиграем 3-0 и 5-1. Хотя все могло, даже там и первая игра, очень хороший был первый тайм, минут 15, если брать качество игры. Вторая игра вообще была, первый тайм просто шикарный, мы должны были вести 3-0, а мы проигрывали 2-1. Но это было как раз тот момент, что для анализа было очень хорошо, потому что те нюансы, особенно в игре в обороне, индивидуальные характеристики, где, в каких зонах, что мы делали, как раз в Одессе мы этого не прочувствовали. А здесь прямо всплыло это все, и мы реально смогли сделать вывод. И просто неприятно глазу, 5 из 5, в любом случае, кто против кого бы ты ни играл. Но слава богу, что мне как тренеру легко, я благодарен своему руководству, что они никогда не нагнетают и нету никаких там дерганий, что вот как все-таки многие собственники делают это. Нет, все спокойно было. Плюс на эту игру приехал и Родион Николаевич, и Дмитрий Валерьевич. Это очень важно. Они приехали к нам, чтобы побыть изнутри, прочувствовать это. И вчера белорусская команда была сильнее двух датских команд, это однозначно. Но мы уже более организованно, уже приближенное к основному составу наигрывали, плюс-минус там еще смотрели. И дали больше сыграть уже по времени игрокам, которые... И мне понравилось, как мы отреагировали, и игра в обороне, и хорошие очень комбинации, играли быстро, пытались прессинговать соперника в правильных зонах и создавали достаточно много количества моментов, это очень тоже важно. Потому что мы знали силу этого соперника, они достаточно очень сильные. И мне кажется, что на сегодняшний день немножко даже поприятнее ребятам психологически, все равно товарищески, не товарищески, но когда ты столько пропускаешь, все равно неприятно даже им, и по-любому это же психология, где-то сложновато. Так что все идет своим чередом. Никто не знает, что будет завтра. Каждый день ты должен анализировать и, конечно, работать над эффективностью.
У Туреччині Зорянські Балкани пробудуть до 7 березня включно. На цей день у команди з Одеської області заплановано проведення ще однієї контрольної зустрічі, де нашим суперником стане ще один представник вищої ліги чемпіонату Білорусі – футбольний клуб «Мінськ». Відразу по завершенні цього матчу делегація українського клубу транзитом через Стамбул візьме курс на Одесу, де і закінчить підготовку до старту у весняної частини чемпіонату України. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу та бажаємо вам всім всього самого найкращого.